Добрий вечір. В ефірі «Я Поділля». Випуск новин суботи, 22 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. У Першохмельницькому організували та провели обласний конкурс автентичного сольного співу «Співанковий рій». Про це Суспільному розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, заявку на участь подали 24 виконавці з міста та області віком від 8 до 14 років. Дійства відбувалися в музичній школі номер 2. На конкурсі побувала наша знімальна група. Подробиці в сюжеті Лесі Боровець. 11-річна Софія Драпата приїхала на конкурс села Рогізна Кам'янець-Подільського району разом з бабусею, яка прощепила любов до народної пісні. Каже, з 2 років співає і їй це до вподоби. Я виконувала рогізненські парубки, це Гаївка і Очинчику Васильчику, це Маланка. Я хочу продовжувати бабусину творчість і мені подобається народний спів. Перший раз я виступила в дитячому садку. Що співала? Мені написали пісню про Рогізну. Бабуся дівчинки Ольга Палелюлько приїхала підтримати свою онуку. Каже, сама вже 10 років співає в сільському хорі «Рогізнянка». Вона весь час зі мною ходить на репетиції. Колись до нас приїжджала Ірина Григорівна, збирала цей фольклор, і так ми спонукала для того, щоб ми його підтримали. 4 роки займається народним співом хмельничанин Савелій Якимчук у школі мистецтв Райдуга. Сьогодні я виконував «Ой, погорниці, подолинниці» і наша копела «Зверби, зверби». «Ой, погорниці, подолинниці» я вибрав, тому що вже кінчається зима, хочеться чогось зимового, а в Купальську, бо мені подобається купайло, свято таке. З 24 заявлених учасників на конкурс приїхали лише 16, інші відмовилися через хворобу, каже організатор дійства, викладач музичної школи номер 2 Ірина Телюх. Переважна більшість учасників з обласного центру. Вони побачили ж інший формат народних пісень. Оце дуже важливо, що є пісні, які є, тягнуть хвіст ще з Радянського Союзу, а є пісні, які тягнуть з глибин української традиції стародавньої. Тобто, от ми хотіли це людям показати в строях, в співові, у всьому. Умовою конкурсу було звучання перед виступом учасника запису першоджерела твору, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Це дає можливість популяризувати автентичний музичний спів. От це є особливість, бо насправді носії цієї культури потихеньку відходять у вічність, і у нас залишилось не так багато часу, аби все це записати і покласти в скарбничку нашої нації. Я думаю, що цей конкурс буде, якщо не щорічний, то раз у 2 роки, але ще раз повторюся, що ми будемо масштабуватись і однозначно виходити на всеукраїнський рівень. За підсумками конкурсу визначили 3 переможців, які найбільше дотрималися прописаних умов. Це Тетяна Кобрін, Вікторія Шара і Дар'я Блонська, каже голова журі, кандидат мистецтвознавства професор Олена Шевчук. Багато хто представив автентичні записи від старих жінок. Як правило, зараз носіями традиції є люди похилого віку, і дуже важливо встигнути записати від них те, що вони знають. Була саме важливою ступінь наближення до автентичної традиції. І як діти відчувають спів пісень різних жанрів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницька співачка, бандуристка Марина Круць сьогодні бере участь у фіналі українського національного відбору на пісенний конкурс «Євробачення 2020 року. За словами Марини Круть, виступатиме вона під номером 1 з піснею «99». Дівчина додає, що писала композицію зі своїм саунд-продюсером спеціально для Євробачення. І це її особисті історії. Налаштовано дуже класно, у мене дуже класна команда, я щиро рада, звичайно важко, частина моєї команди також Хмельницького. Я надію, що наша творча колаборація спрацює і ми поставимо гарний номер. Неймовірно приємно, адже я відчуваю підтримку свого рідного міста. І я, тобто без цього би і співалось на сцені по-іншому, відверто скажу. А так, спокійніше, класно, коли ти відчуваєш, що за тобою є хтось. Нагадаю, хмельничанка Марина Круть працює в стилі, який об'єднує електронний саунд і старовинний інструмент. Фінал конкурсу національного відбору на Євробачення 2020 розпочався о 19:00. Ви можете його дивитися в ефірі телеканалу «Суспільна умовника ЮА1». У фіналі виступлять 6 виконавців. Марина Круть виступає під номером 1.
Понад 16 тисяч правопорушень зафіксували в Хмельницькому та області за рік роботи ТРУКАМ – лазерного пристрою для вимірювання швидкості автомобіля. Про це розповіла інспектор роти номер 4 батальйону патрульної поліції Хмельницької області Марія Брилко. Чи зменшується кількість водіїв, котрі перевищують швидкість руху саме через пристрій, та чи довіряють йому водії – далі в сюжеті. Це відрізок дороги на вулиці Західноокружній, що у обласному центрі. ТРУКАМ фіксує 74 кілометри на годину. Водій перевищив допустиму можливу швидкість на 2 кілометри. Олег Коломієць розповів, що його вперше за 30 років водійського стажу зупинили працівники патрульної поліції. Каже, зазвичай дотримується визначеної швидкості. Оскаржувати протокол поліції не планує. Не довіряю, можуть. Любий прибор може давати якісь погрішності. Я не порушував. Там на 2 кілометри. Я не рахую, що це таке порушення. Зараз на даному місці мною, інспектором патрульної поліції, ситником Олександром Леонідовичем, буде розглянута справа стосовно вас. Розгляд справи проводять одразу на місці. Водію зачитують права, передивляються відеодоказ. Далі виноситься постанова. Розглянувши відеодоказ, я приймаю рішення для винесення на вас постанови. Розмір штрафу буде складати 255 гривень. Сплатити штраф водій може на місці. В кожному авто патрульної поліції є мобільний термінал або в будь-якому відділенні банку. Для сплати дається термін 15 діб. Поліцейський роти номер 2 пояснив, що навіть якщо водій перевищив швидкість на 1 кілометр, прилад фіксує це порушення. На даній ділянці дороги допустима швидкість, як в будь-якому населеному пункті, 50 кілометрів. Також допускається плюс 20 кілометрів, тобі ж дозволяється їхати 70 кілометрів, і ще плюс дається 2 кілометри на похибку на даний прилад рукам. Тобі ж, якщо 73 кілометри водій їде, це вже є порушення. ТРУКАМ фіксує автомобіль та номерні знаки, каже Олександр Ситник. Бувають і випадки, коли водії сперечаються. Звертаються люди, кажуть, що а можливо ви не мій автомобіль зафіксували. Ну, даний прилад він не може зафіксувати два автомобілі. Тобі ж, тут працює лазер. Якщо я навів на один автомобіль, цей автомобіль я маю довести лазером до місця зупинки. Всього у Хмельницькому та області від 11 лютого 2019 року працює три лазерних пристрої ТРУКАМ, розповідає інспектор патрульної поліції Марія Брилко. Від початку 2020 року патрульними поліцейськими було зафіксовано понад 700 випадків перевищення швидкості. Марія додає, що кількість правопорушень знизилась. Один ТРУКАМ використовується у обласному центрі, інші два – на автодорогах державного значення. В місті Хмельницькому працюють на вулиці Західноокружній та на східному під'їзді до міста. Також на автодорогах саме напрямок М12 та Н03. Це в нас Тернопіль-Вінниця та Чернівці-Хмельницький. Для контролю швидкості автомобілів обрали вулицю Західноокружну, що знаходиться в межах міста. Марія додає, зазвичай тут найбільше порушників. Якщо перевищення йде на 20 кілометрів більше, це правопорушення за частиною 1 статті 122 КУПАП. Відповідальність 255 гривень. Якщо порушення більше на 50 кілометрів на годину, то це в нас частина 3 статті 122 – 510 гривень. Якщо людина не згідна з постановою, має 10 днів на оскарження, додає Марія Брилко. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 170 тисяч гривень з міського бюджету взяли на реставрацію трьох фігур Мазура в парку імені Тараса Шевченка в обласному центрі. Про це Суспільному розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, таким чином завершать реставрацію всіх фігур Мазура в цьому парку. Залишиться кілька фігур у парку імені Михайла Чекмана. Ми вже перемонтували дві маленьких фігури цього року в парку Шевченка і велику фігуру «Дракон» демонтовано десь два тижні тому. Зараз вони в цеху працюють, з них знімають стару фарбу і іржу. І я думаю, за тижня-два вже буде він встановлений і дітки знову зможуть з ним гратися. Також плануємо цього року завершити ремонт фігур в парку Чекмана. Тут також буде сума до 200 тисяч. Там залишився гелікоптер, найбільша фігура, і там залишились, здається, три автомобілі в автомістечку. За словами Василя Новачка, реставрацію фігур Мазура в парку імені Чекмана планують завершити до кінця весни. На цьому наш суботній випуск новин завершено. Побачимося в понеділок о 7:30.